Вона мріє поїхати на Пальму де Мальорку. Сама ж ледь не щодня стикається з українськими та іноземними туристами. Юлія працює агентом реєстрації в аеропорті Бориспіль. Каже, що влітку роботи побільшало. Взагалі поток туристів сумасшедший. Ми дуже зайняті в аеропорту зараз, тому що багато туристів українських улітають в різні уголки світу на відпочинок. Наверное, самые популярные уголки мира, которые любят украинские туристы, это, скорее всего, Испания, это Греция, это, конечно же, Турция, Египет, а также Шри-Ланка. Сейчас очень популярный курорт Дубай, Абу-Даби. Шри-Ланка – это новый курорт, который очень пользуется спросом в украинских туристов, потому что очень новое что-то для наших туристов и очень интересное и экзотичное. Що ж до іноземних туристів, каже Юлія, в Україну приїжджають, але частіше у справах. Є туристи, особливо американці, люблять наш Київ, дуже приємно. Но много из Европы приезжают, но опять же таки не на отдых, а какие-то командировки у людей, какие-то дела, может быть родственники. Но наши украинские туристы едут, едут и еще раз едут. Ціни цьогоріч мало змінилися, зазначає Альона, працівник одного з бориспільських турагентств. Нещодавній спад вартості турів до Єгипту припинився, але можна придбати гарячу путівку, наприклад, до Тунісу. Подорожчали тури до Болгарії, Хорватії та Чорногорії. Однак саме вони користуються популярністю серед бориспільців. Не поступається їм Туреччина, Єгипет та Греція. А цінова політика насправді найрізноманітніша. Якщо, наприклад, ви бажаєте поїхати до таких країн, як Турція, Єгипет, Туніс, то ви навіть можете поїхати приблизно від 250 доларів чоловіка. Тобто це на 7 ночей, 8 днів стандартний пакет. Що стосується Європи, наприклад, автобусних турів до Європи, Італія, Франція, то тури починаються від 70 євро. Тобто, насправді, найрізноманітніша ціна, і я думаю, що кожен зможе знайти саме те, що він побажає. А от популярні українські курорти можуть обійтися дорожче за іноземні. А що стосується Криму і, наприклад, якихось зарубіжних країн, так, то, наприклад, я точно сказати вам не можу, да, це все залежить від того, де саме ви зупинитеся, де саме ви будете відпочивати, харчування це буде чи без харчування. Тобто, в принципі, в Криму, не сказати, відсотків на 30 буде дорожче. Але я ж все ж також повторюсь, що це буде залежить від проживання, харчування і так далі, і регіону, звичайно. На свята, на травневі свята, ось на Трійцю. Дуже багато зараз туристів, дуже багато хто звертається до нашої компанії, тобто з питанням організувати якийсь тур саме по Україні. Звичайно, Україна не втрачає свої позиції. Леся Карпенко, Вадим Довбиш, новини, телеканал Бориспіль.